до серця мого, прилий бурею вітру кавказського, шумом карпатських ручаїв, боїв славного завойовника батька хмеля, тріумфом і гуком гармат революції, радісним гомоном софійських дзвонів. Нехай у тобі відроджуся, славою твоєю промінюся, бо ти все життя моє і все моє щастя. Сьогодні, 20 грудня, в місті Маріуполі відкрили пам'ятник князю Святославу. Князь Святослав, він увійшов в історію тим, що він був князем-завойовником, бився з ворогами зі всіх сторін, це по-перше, і носить дуже такий сакральний зміст в нашій історії. На даному заході також взяли участь дуже багато волинян. Це пов'язано з тим, що значна кількість представників Волині знаходиться зараз і в цивільному корпусі, також є безліч бійців і в полку Азов, безпосередньо серед числа волинян, ну в тому числі і я. І тому долучитися до цієї акції це було не просто цікаво, це було так само і потрібно, тому що Святослав є досить визначним символом для всіх воїнів, зокрема для воїнів нашого підрозділу. І крім того, підтримати своїх побратимів, просто долучитися з нашої далекої Синьокої Волині – це справа честі. Я взагалі за те, щоб у всіх містах, де є можливість, знімали пам'ятники Леніна, проводили активну декомунізацію. Тому що ці дії, вони призводять до реально змін у свідомості людей. Тому ми повинні всіма силами, всі сили націлювати на прихильність місцевого населення. Ми повинні змінювати їхнє ставлення до українських героїв. Ми повинні показувати їм, що нам є чим пишатися.